Семирічний Беслан Борисенко зазвичай ходить з мамою гуляти в парк на другому Шевченківському мікрорайоні. Проте дитячого майданчика, що знаходиться поруч з цегляною фортецею, теж не оминає. Більше на горках і на качелях. Більше я люблю гуляти тут на гірці та на гойдалці кататися. На іншому майданчику не гуляю. Не можна гуляти там, адже туди можна піти та вбитися. Мати хлопчика Людмила розповідає, в неї, окрім Беслана, є ще 5-річна донька Ельміра. Своїм дітям вона забороняє навіть наближатися до фортеці, адже згадує, 2 роки тому з кам'яної споруди впала стеля і ледве не зачепила дитину. Туди ходити небезпечно, там каміння і можна впасти та поранитися. Дітей я туди не пускаю. Діти всі туди бігають, їм цікаво, але там жах, що відбувається. За словами місцевих жителів, цю дитячу фортецю побудували у 80-х роках минулого століття. Вона була створена після введення в експлуатацію будинку номер 92 по вулиці Магістральній. З часом споруда почала занепадати, адже за нею ніхто не доглядав. На даний момент вона руйнується, зі стін випадає цегла. Окрім цього, територія споруди перетворилася на вбиральню та смітник. Вона вже в такому стані і довго. Фортеця вже у такому стані довго. Діти гуляють сюди, ходять з дітьми. Тут зробили туалет громадський. Діти стрибали, падали з даху. Давно цю споруду вже треба прибрати. Тут влаштували гадючник. Було, приїздили колись, коли майданчик сусідній будували, десь у 15-му році. Пробували її знести. Тільки решітки залізні познімали і все. Раніше, коли не було дитячої площадки, тут все время гуляли діти. Раніше, коли не було дитячого майданчика, тут весь час гуляли діти. Весь час. Або випадок, коли бігали хлопчики, впали. Шприци наркомани кидають. Жителі розташованих поруч будинків кажуть, неодноразово зверталися до міського контакт-центру 1580 з проханням, щоб відповідні служби знесли фортецю. Але поки цього не сталося. У Шевченківській районній адміністрації прокоментували ситуацію таким чином. 2 роки тому з нами було усунута аварійна ситуація на цьому об'єкті, була знята покрівля та вивезені частину стін. Все жителі звертались і саме ми при об'їзді території дитячих та спортивних майданчиків весна і осінь ми бачили і бачимо її стан. Тому, повторююсь, 2 роки тому ми зняли аварійні і підготували бюджетний запит на її демонтаж. Але в зв'язку з обмеженням фінансування кошти не були виділені. Мешканців ми попереджуємо, що в неї не стоїть заходити. Стрічку обгоражуємо, будемо готувати на 2021 рік бюджетний запит новий на виділення коштів. Дар'я Пасічник, Вадим Коцило. Новини на Суспільному. Запоріжжя.